Матна! Постріл! Прийшло. Понесло. А, 58-98! Мобільна група «Армія ТІВІ» знов на Донецькому напрямку. Заїхали до артилеристів 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Сьогодні покажемо вам, як наші гармаші знищують орків. Це гармата 100Б російського производства, ну то є совєтського. Сама вона російська, трофейна. Коли ми були під Миколаєвом, що там її організували. От, і ми з тих часів, відколи вона в нас, працювали і на Миколаївщині, відстрелювали, Херсон відбивали, нормально, хорошо клали. Зараз вже вона виконує тут ці всі свої задачі. Работає хорошо, добре, трошки покоцана, але... Тобто це такий російський ленд-ліз? Ну, типа, виходить такого, так. Працюємо десь в районі, нам нехай 12, десь 13 кілометрів. Працюємо в основному по ворожих колонах техніці, бо кацапи конкретно лізуть зараз, наступають. Прийшло. Багато доводиться копати на позиції? Так. Да. Тут траншеї вручну, ями. Ну, це, що тільки місце, оце, що трактор робив. Все вручну в основному. І прокоп вручну. У нас буває таке, що заїжджаєш, там та земля каже. Ще один. Пішов. Чуєш, що щось як вроді. А в нас на що цих позицій? Ну, буває по-разному. Ми один наш депозицію робили, от копаєш. Там тако йдеш. Ну, зверху ще корні йдуть. Потім, це щось наше, походу, вийшло. Потім де отакий ось слой камінців, а потім починається така в'яка глина, така, от, що ти таку копаєш, вона така пластиками відкопується. От. То бувало, що таке, що і довго прийшлося, ну, реально довго приходилось копати. Гради йдуть. Ні-ні-ні, нормально. Але лучше давайте звідси. Давай, сварювай. Забирайте камеру. Кепочку не забудьте. Так, да, кепочку забрав. Де прийшло? Прямо. Де? В поле? Так. Он до вас. Вітаю, хлопці. Бажаю здоров'я. А, то ти? Бажаю міцного. Там видно. Що? До планшеті. Є. Він буде війни. Слесар, сварщик. Працював на ЖПК, але так вийшло, що вже тут третій рік. Спочатку досилав снаряди, був на досильнику, а потім вже. І які, на твою думку, ознаки гарного командира гармати? Який він? Саме головне, що гарна робота, коли підари лежать дохлі. Це саме головна робота. Всі це. З 22 року і ну, всі злагоджені, всі знають свою роботу. Тобто не треба там нічого нікому там пальцями тикати, всі кажуть, знають свою роботу. А що треба робити командиру, щоб був мотивований такий розрахунок? Та кажен своєму мотивований, він знає, що своя робота, чи не прийшов, прийшли вбивати. Все. Мотивація вбити і все. Чим більше вб'ємо, тим швидше додому піде. Та в мене каска ця вже мокрий, в мене лоб мокрий. Аналогічна хуйня. А я ще не митий тут, вже шостий день, блядь. А скільки ви вже тут? Шостий? Ні, це сьогодні вроді п'ятий. П'ятий? А взагалі по часу скільки буває? По часу скільки буває? Ну так. Да. Буває неділя, буває більше трошки. Ну, салфеточки. Да, і полетів. Зараз, в принципі, літо, можна поставити душ, там де легше. Але, як показує практика, краще душ не ставити а на чо? Позиції. Бо тому що прийдеться з'їжджати дуже швидко. Да, є свої ці причуди, як це? Причуди свої. Забубони. Забубони є, так. Да. Що не треба робити. А що ще не треба робити? Не треба ще раз. Ставити душ, так. Садити цибулю. Так.
І що ще? Борщ варити. Та борщ ми варимо постійно. Ну це ми провірили. Посадили цибулі і одразу з'їхали. Або отримали піздюлей і з'їхали. Таке. Нас завжди казали, що не треба, щоб була бездоганна позиція. Як тільки ми її зробили бездоганною, то як теж... тільки закінчилися всі роботи по позиції, сука, ми переїжджаємо. У нас так само. Тільки, що тільки зробили все повністю до нуль, все, до побачення. Хто тебе чекає з війни? Батьки, дружина, синочок. У мене маленький родився. Да. Скільки рочків? 3 місяці. Три місяці? 3 місяці. Тобто ти по війні народив дитину? Так. Я тебе вітаю. А як так? Війна ж. Це, мабуть, ну, там не страшно? Ну, спочатку були такі мислі з жінкою, що що це війна, що це не треба, але потім війна то війною, ракети йдуть. Але рішили собі, що хай цей попробуємо. Бо війна може йти і 10 років, і дітей може не бути 10. Тому потрібно свій рід продовжувати. Тому так. На горбу. Ні, роботи. Бах, заряди. Понеслось. Каску. А, 58, 98. Відмовлено. Гармата! Постріл! Бей!